Молодой человек, вы знаете, что парковка оплачивается исключительно в паркоматах? Все, питань немає. Ну все, иди гуляй. И забери ее, чтобы я ее не видел. Сейчас будет 102, и она поедет на КПЗ мне. Это парк. Сюда чувак сюда, блин. Машина брошена. Полдорожно патрульный следует. Сущенка. Вот он поехал. Ну развернуться. Я же показывал, что такое идет адвантация. Там сейчас тебя будет пикать. Плюс до нас підійшли. Ми засняли, вікно було це відкрите. Ключі в машині, мабуть, да? Ні, ключів якраз немає. Немає. Як це так сталося, товариш сержант? Я що? А ви підрабатуєте собі парковкою? Ні, я просто людині вирішив допомогти. В чому ви вирішили допомогти? Вам є такі функції в АІ? Ні, ну чого, я ж теж людина. Правильно. Теж людина. Во время исполнения служебних обязанностей ви державтоінспектор. Людина підійшла до мене, правильно? Каже? Що якісь хулігани не хочуть платити за парковку, відмовляються. Що? Я сказав, у вас є ці документи? Є, сказала. Людина сказала, є. Ви рішили навести порядок, щоб ми заплатили за парковку? Ні, прийшов розібратися, в чому ситуація, чому не хочете. Розібралися? Все, в неї не оказалось документів, які можуть бути питання. А якщо в неї були документи? Не знаю, що. Ви десь тут паркомат бачите? Ні. Ну, так а чого ви підходите? У вас корупційна схема, яку ми збирали ми. Ну, ні, а ну чого, я ж вийшов. Ніяких повноважень вам народ України не наділяв розбиратися з парковкою. Навіть якщо б ми не заплатили, то відповідальності за те, що ми не заплатимо на платні парковки. Я вам нічого не сказав. Ну, так а чого ви підходили розбиратися? Я не ще одне питання. Давай. Коли вона підійшла до вас, вона перейшла дорогу в невстановленому місці. Потім ви з нею йшли. Не встановив вам можна, так як ви знаходитесь в жовтій маніжці. І перебуваєте під час регулювання дорожнього руху, вам дозволяється виходити на проїзну частину, а їй нічого ви не припинили правопорушення. Ви вирішили похирити цей вопрос? Чого? Ні, чого. Ну а що случилось? Ну об'ясніть, чого ж ви не порушили? Коли ви підійшли до нас, чому ви не представилися, як це положено? Статті 5 закону про міліцію. Я потім представився, ви що не чули, потім, я коли сказав. Я попросив, правильно? Так. Да. Ну, а чого ви вина? Питань нема, все. Моя вина, я ж кажу. Щось ви вибачаєтесь, так? Да? А де ж ви діти? Тоді. Що ви? Туалети на перші. Вас не беруть за парковку, ні? Що? Вас не беруть за парковку, вона ж платить. Зараз водій підійде, я ж не водій. Заплатить, так? Да? Наверно, так. Да. Я ж не водій. Я ж просто інспектор. Просто. Так а чого ви кинули автомобіль патрульний? Я думаю, ви не водій, а ключі кинули. Ні, ключі ж я ж забрав. Ну правильно, ви ж не водій. Я, так? Я не водій. Інспектор, який зупиняє вази. 21.07, каже. Орієнтування. Накінець-то воділа знайшовся. Є, каже, орієнтування, так? Да? Позавтракав ще весь. Що кажете, зупиняє? А, добре, бачите. Зайдіть, здоров'я. Покажіть прийти. Кинули ви транспортний засіб відкритий, ваш напарник усвірлив метрів 150. Це ж така странна ситуація, може тут раз. Стоїте на ньому злочин. Де ваш значок? Ви до нас звертали ще ні? Я до вас не ви сказали, відійдіть з проїзної частини. Я вас попросив відійти з проїжджої частини, щоб ви не стояли, і, як ви кажете, ви таке сказали?
Чого вони ось не через пішохідний перехід не перейшли? На вас 2104, вона приїжджала. Я бачу інспектор, він через пішохідний перехід не перейшли. Пасажа машини. А ви ж до мене зверталися все? Ні, я поки не маю спокійно. Будь ласка, будь ласка. Сущенко Женя Михайлович. Да. До 18-го. Водій, ви не приділяли, скажіть, будь ласка. До якого ГАІ ви відноситесь? Полк ДПС, да і. Полк. Я ж до вас по-нормально. Не робіть більш так. Ви краще перевірили неї документи. Це ж до вас по-нормально, правильно. Людина підійшла. Я ж теж як інспектор. Тобто людина підійшла, все, таке немає. Добре. Правильно? Давайте, усверлюйте, давайте. Щасливо. Платить. Смотри, даже... Вони. Даже ворони хотят, чтобы уехали. Улетели. Сама коррупционная машина. Можно у вас телефон, да? Если можно. Да. Бо я фанат дорожнього контролю, це моє саме... У нас дорожний контроль Україна. Спасибо вам огромное, большое дело делаете. 098? 098. 455? 455. 46-59. 46-59. 59. Я извиняюсь, как звать? Юра. Варченко Юрий. Сейчас запишу. Голова мастера. Да, федеральный контроль Украины.